Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 4 квітня. Сьогодні у випуску. Рівень води піднявся більше, ніж на метр. Що робити із повінню на Сумщині, вирішували на обласній комісії. Депутати відмовилися виносити дисциплінарну догану секретарю міськради Андрію Баранову. Повернення додому. Сумчани з почестями зустріли 400 бійців 15-го батальйону, які приїхали із зони АТО. Рівень води у водоймах Сумщини подекуди піднявся більше, ніж на метр. Ставки виходять із берегів. У воді опинились житлові будинки, городи, поля та дороги. Такі наслідки потепління, танення снігу, а отже повені. Що робити з великою водою, вирішували на обласній комісії з питань техногенно-екологічної безпеки. Через весняну повінь Сумщина вже кілька днів залишається підтоплена водою. Різке підвищення температури спричинило інтенсивне танення снігу. Рівень води у водоймах значно піднявся. Вийшли з берегів найбільші річки області – Борскла, Сула і Псел. Тому скликають комісію з питань техногенно-екологічної безпеки. Основною метою сьогоднішнього заходу, який ми проводимо в режимі відеоселектору, є розгляд питань щодо забезпечення сталого функціонування об'єктів життєзабезпечення населення, попередження можливих надзвичайних ситуацій на об'єктах електроенергетики та у сфері води, газу і теплопостачання та припинення руху на автошляхах області у зв'язку з інтенсивним розвитком водопілля на території області. За прогнозами синоптиків, весна вступає у свої права, тож існує ймовірність чергового підтоплення прирічкових ділянок та автодоріг. Прогнозуючи та враховуючи підвищення денних температур повітря в день з 4 квітня підвищення до 10-15 тепла, 4-6 квітня залишки снігу в басейнах річок села Псел, Ворскла розтануть, максимум водопілля сформуються у першій декаді квітня висотою 1,5-2,2 метри над передповеневим. Вода, що вийшла з берегів Ворскли, почала швидко йти з півночі. Аби призупинити цей потік та знизити тиск, обласне управління водних ресурсів вже приспустило шлюзи регулятора. Ми опустили шлюз на 1,30 метра, але, як би там ні було, приплив води над шлюзом составляє все одно метр. Тобто ми бачимо, яка інтенсивність водного потоку, і вона в основному зв'язана, опять-таки, я повторюсь, з паводковим стоком, який сформувався за счет таяння вот этих сніжних покровів. Ну і плюс зараз прибуває вода з Російської Федерації. Ворскла на цій неділі, ще до кінця неділі, я так думаю, пік паводка сформується і буде проходити. Водопілля не омине і обласний центр. Не витримує навантаження дамба у Ганнівці. Рівень води у Косіщинському водосховищі піднявся на метр, а у Пслі – на 23 сантиметри. Вчера был ряд звонков со стороны городских жителей по поводу того, что их подтапливает. Мы понимаем, что... Ну, там, где вильный лужок, да? Да. Это зона затопления, к великому сожалению. Вот. Но влияние Косовщинского водохранилища, по крайней мере, по состоянию на вчера, не было никакое. Донный водовыпуск был закрыт, полностью закрыт. Это опять-таки поверхностный сток, это опять-таки таяние, это неприемка русла наших вот этих малых рек. Поэтому вот такая вот ситуация складывается. Ситуація у Сумах, говорять експерти, знаходиться під контролем. Тож відкривати донний водовипуск споруду, призначену для регулювання рівня води, не будуть. Щодо Охтирки, яка перша постраждала від весняної стихії, там наслідки вже ліквідовують. На шляху води опинилися житлові будівлі та автомобілі. Станом на сьогодні ситуація стабілізувалась, річка повернулась у береги і вийшла на рівень до підтоплення. Працює зараз 4 бригади, які проходять по підтопленим оселям з метою оцінки і фіксації ступені пошкоджень і матеріальних втрат. Обласне управління ДСНС працює у штатному режимі. На боротьбу зі стихією вийшли 68 автомобілів та 270 людей особового складу. На даний період часу працює 2 автомобіля. Вниз, в місті Низи, де підтоплюються там 2 домогосподарства, це незначительно і не
настільки не впливає на ситуацію підрозділу. Сергій Ігорович, давайте, я розумію, що ви запланували на 7, але бути готові на 6, можливо, будь-який час ми можемо. Можливо, щоб сьогодні по ввечері ми ще будемо приймати рішення по сьогоднішньому дню, по інформації. В разі необхідності. В разі необхідності, щоб ви були готові завтра почати такий посилений режим. Добре? Члени обласної комісії звертаються до голів міст, районів та ОТГ з пропозицією розробити систему сповіщення населення, аби у разі виникнення форс-мажору максимально уникнути небезпеки. Тоня Бурзеленко, Максим Ткачов, АТВ. Депутати відмовилися виносити дисциплінарну догану секретарю міськради Андрію Баранову за вчинене порушення, пов'язане із корупцією. Разом з тим збільшили чисельний склад виконавчого комітету і підтримали прохання освітян перевести частину шкіл та дитячих садків на автономне опалення. Про друге пленарне засідання сесії Сумської міськради – далі. Мер продовжує лікування, тож головує секретар міськради. Робота починається із депутатських запитів. Фракція опозиційного блоку підіймає питання підтоплення вулиць Каховської, Кругової, а також Куликівського та Майданівського провулків. Очільник фракції наполягає на терміновому створенні міського штабу з питань повені. Реакції влади вимагають і мешканці будинків, які 3 місяці тому зверталися до керманича міста. Ми в понеділок з вами зв'яжемося і обов'язково пройдемо з комісією, з правоохоронцями. І все це діло подивимося. Ну, понеділок вже, не сказав, який понеділок, 3 місяці вже пройшло. Ну і в кінцевому той результат. Результат – дома зараз стоять всі в воді. В домах стоїть вода. Ніхто не шевельнувся. Запит стосовно створення штабу депутати підтримують. А секретар міської ради просить профільного заступника мера з питань ЖКГ та очільника департаменту інфраструктури оперативно відреагувати на проблему підтоплення. Першим розглядають питання виділення земельних ділянок учасникам АТО. Підтримують всі 7 проєктів рішень. Далі зміни чисельного та персонального складу виконавчого комітету. Спочатку голосують за збільшення кількості членів з 19 до 20, а потім за виведення зі складу представника ВО «Самопоміч» Івана Хмельницького та введення представника цієї ж поліцили Володимира Благомислава. Також вводять до виконкому представника ветеранів АТО Віктора Коваленка. На учеті зараз ветеранів АТО в місті більше 3 тисяч. Якщо вважати сім'ї АТОшників, то це порядка 10 тисяч. І ми хочемо бачити з 10 тисяч чоловік одного представника свого в ісполкомі. Наступне питання – встановлення індивідуальних електротеплопунктів у навчальних закладах за грантові кошти. Нам вже не залишається коштів для розвитку. Тому надайте шанс освіті попробувати це. Не вийде, значить ми відмовимося. Створити робочу групу, подивимося, як воно буде проходити в нас і відбуватись. Ми нічого не втрачаємо, а отже і ви нічого не втрачаєте. Деякі обранці вважають реалізацію проекту передчасною і ризикованою. Не розроблений енергосервіс в комплексі, не прораховане питання суми обленерго. Та буде електрична нагрузка, яка буде вночі, вона може вибити автоматику, і школа буде без тепла, без електроенергії в нічний час. І все ж 22 голоси за. Таким чином, 7 шкіл, 3 дитячі садочки, а також міський центр еколого-натуралістичної творчості будуть обладнані індивідуальними електротеплопунктами. Далі скандальне питання – винесення догани секретарю міської ради за адмінпорушення, пов'язане з корупцією. Йдеться про несвоєчасне подання Андрієм Барановим електронної декларації, якому вже дав оцінку суд. Перед тим, як перейти до розгляду, секретар ради звертається до депутатів з 5-хвилинною промовою. Якщо невчасне подання декларації – це правопорушення, пов'язане з корупцією, ну тоді, шановні депутати, я не знаю, що це таке вимагання хабарів депутатами міської ради, що це таке отримання земель під будівництво таунхаузів, що це таке шашки на засіданнях виконавчого комітету, що таке викрадання горілки, там, розбивання будь-яких там, що там, вітрин і так далі. Да? Оце наші депутати, оце наше обличчя. І лише один депутат є міської ради, який скоїв дуже серйозне правопорушення, не зміг вчасно подати декларацію.
Починається дискусія. Частина депутатського корпусу певна. Секретар міськради мав доводити свою невинуватість у суді, а тепер зобов'язаний понести дисциплінарне покарання. На сьогоднішній день є юридично встановлений факт. І у вас була можливість представляти свої докази в суді. Факт цей підтверджує, що Сумською міською радою керує особа, яка є офіційним корупціонером в місті Суми і в Україні. За цим рішенням суду має слідувати дисциплінарна відповідальність. Дисциплінарна відповідальність у нас буває двох типів – догана і звільнення. Вам міський голова пропонує винести найменшу дисциплінарну відповідальність, яка є – догана. Тому проголосуйте за це і забудьте. Наступному місяці отримаєте свої премії. Не погоджується із необхідністю виносити догану інша частина обранців, зокрема колеги по фракції. Це ненормально, коли потім тебе називають корупціонером. І я, скажімо так, в даному випадку не говорив про корупцію, і я за таке рішення голосувати не буду. 13 депутатів голосують за догану. Цього замало. Тож адмінпорушення, пов'язане з корупцією, не матиме наслідків для Андрія Баранова як секретаря міськради. Депутатам пропонується підтримати звернення Харківської обласної ради до парламенту. В проєкті, ініційованому мером, міститься прохання призупинити дію закону про державну допомогу суб'єктам господарювання і доопрацювати його. Лідер фракції «Опозиційний блок» Ігор Перепека переконаний, нормативний акт ставить у рівні умови комунальні та приватні підприємства. Тож слід залишатися вірними обраному курсу розвитку держави. Ребят, мы давайте определимся, как мы будем жить. Мы идем в Европу, но хотим руководить по-советски. Такого же не бывает. Коммунальное предприятие от слова коммуна, коммунизм. Мы всех коммунистов загнали за 101 километр. Все, давайте жить по-европейски. То есть, если этот закон принял, давайте по нему и жить. 13 голосів за. Сумська міська рада не підтримує звернення харківських обласних депутатів до Верховної Ради. Далі розглядається питання оренди земельних ділянок та погодження проєктів землеустрою. Але депутатів у залі стає все менше. Головуючий приймає рішення закрити сесію. Дмитро Сіманенко, Руслан Павлов, АТВ. Лікувальна установа європейського зразка. У самому центрі селища Хотінь, що у Сумському районі, відкрилася оновлена амбулаторія загальної практики сімейної медицини. На капітальний ремонт за сприяння народного депутата України з державного бюджету було виділено майже 1 000 000 гривень. Сучасна центральна амбулаторія загальної практики сімейної медицини відчинила двері для жителів Хотінської ОТГ. На цю знакову подію жителі селища чекали півстоліття. В приміщенні провели масштабну реконструкцію. Замінили покрівлю, вікна, двері, утеплили фасад, відремонтували системи опалення та електрозабезпечення. Також створили комфортні умови для лікарів та пацієнтів. Роботи були виконані за рахунок державного бюджету. За підтримки народного депутата України Олександра Сугоняки було виділено 985 тисяч гривень. Ще 130 тисяч для придбання меблів дали депутати сільської ради. Коли ми створили об'єднану громаду, одним із найперших пріоритетних питань було це питання підняття рівня послуг і саме в сфері охорони здоров'я. В самій громаді 5,5 тисяч населення. В принципі, це базова, це основна наш медичний заклад. В принципі, тут обслуговуватися всі будуть. Відкриття сучасного медичного закладу є результатом тісної співпраці обласної, районної, селищної влади та нардепа. Я сьогодні з гордістю можу сказати, що такого, мабуть, таких амбулаторій немає навіть в місті Суми, сьогодні в обласному центрі, який має громадний бюджет. Реформи, які запроваджені сьогодні урядом і президентом, вони насправді втілюються у життя, щоб люди могли до них доторкнутися і насправді отримати якісні послуги на будь-якому рівні, починаючи навіть з маленького, з об'єднаних територіальних громад, з первинного рівня медицини. Що сьогодні ми і бачимо в очі на прикладі цієї відремонтованої повністю амбулаторії. Мені дуже приємно все-таки, що голова громади не чекає законів, не чекає якихось рішень, додаткових коштів по своїх можливостях, підключив скільки може. Я хотів би подякувати від імені жителів району і громади народного депутата Суганяка Олександра Леонідовича. І хотів би також подякувати голову обласної державної адміністрації Клочка Миколи Олексійовича за ту підтримку, яка району і конкретним громадам надається
конкретно. І ми стараємося, щоб наші були діла. Менше слів, а конкретно для людей. Оце для них і реформа, і не реформа. Для них це реальне життя. І користуючись нагодою, хотів би поклонитися всім жителям нашого району і привітати їх з нашим великим релігійним святом. Будьте щасливі! Головний лікар амбулаторії Людмила Степанівна не приховує радості від таких змін. Запевняє, тепер для роботи має все необхідне. Я дуже рада, що я піду на пенсію, а в мене буде, от люди прийдуть, молоді спеціалісти, так як я приїхала в такі умови, а воно прийде вже ж он, комп'ютер. Ми всім забезпечені, все ж уже на сучасному рівні і по цих сучасних протоколах, що в нас є. Нам треба кадрів, ми запрошуємо і ввели в штатний розпис з Миколою Івановичем, ми штатний розпис складали, ми ввели, я зразу сказала, Войте, хоч би хтось прийшов, він зразу ж на сесії рішив. Шили і ввели в штатний розпис лікаря сімейного, і зразу ж і квартиру куплять, і забезпечать жильом. Гарне оснащення неабияк тішить і жителів селища. Все приємно, все чисто, все акуратно, тепло, світло, а то було зайдеш темно, нічого не видно, то все дуже гарно. Дуже молодці. Приємно, дуже приємно. І діток приводить, і самі, і нормально все. Дуже велике спасибо. Зубний кабінет. Це не кабінет, а це все спасіння для всієї Хотінської громади. Які там хороші люди, які там професіонали, як вони. Я сама лічила зуби. Така довольна осталась за зубний кабінет, що хоча й на кінці свого життя. На цьому Хотінська громада зупинятися не збирається. Планують оновлення стаціонарного відділення амбулаторії, а також ремонт дорожніх артерій та закладів культури. Наша мета – мета, щоб медична послуга дійшла до конкретної людини в селі, щоб люди були задоволені, щоб ми бачили, що коли вони приходять до лікаря, мали належні умови для обслуговування, а лікарі, відповідно, належні умови для роботи. Головне, що це не останнє, що ми будемо робити і для цієї громади, загалом по району Сумському і по області. Це лише один з кроків. Марина Карпенко, Максим Ткачов, АТВ. Сумчани з почестями зустріли 400 бійців 15-го окремого мотопіхотного батальйону 58-ї бригади. 9 місяців проведених на передовій і нарешті довгоочікуване повернення додому. Церемонія прибуття майже 400 військовослужбовців 15-го батальйону після ротації в зоні АТО розпочинається урочистим шикуванням на площі Незалежності. Приїхали з району виконання завдання в зоні АТО, лінія оборони близько 25 кілометрів, і селища Трьохізбинка та Кримське. У тій місцевості виконували основні бойові завдання – охорони та оборони цілісності та незалежності нашої країни. Зустріти бійців цього дня прийшли їх рідні і близькі, а також очільники міста та області. Ліво! Вітаю весь особовий склад з успішним виконанням завдань в зоні АТО та поверненням на Сумську землю. Слава! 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 Хлопці, які пішли захищати рідний край і Україну, а отже і Сумщину, ці люди варті того, щоб бути у народному сприйнятті. Ми відчуваємо себе більш захищеними, коли поруч наші бійці. Ми завжди, наскільки можемо, депутати, ніколи в житті не відкажемо тим, хто захищає нашу родину, і мої двері, як голова обласної ради, завжди будуть відкриті. З будь-якої проблеми, на яку ми можемо повлияти, я або депутатський корпус. Я дуже радий, що і, я думаю, всі містяни, все місто Суми з задоволенням передає хлопцям вітання. І, звичайно, що їм головне – здоров'я, щастя, успіхів в їх нелегкій роботі, в захисті нашої батьківщини. Ну і, звичайно, що мирного неба нам всім над нашою землею. Після перевірки особового складу військовослужбовці колоною вирушають центральною вулицею міста до Сумської обласної філармонії.
де для них приготували святковий концерт. Самі ж бійці не приховують того, що планують зробити в першу чергу на рідній землі. До дітей, в школу, до батьків. Обняти маму, дітей, сім'ю, дружину. Ну, на рідній землі побачити, що до чого йде і як, на мирній. А де на платі? Як і кожна дівчинка. Про те, чи легко на передовій нести службу поряд із чоловіками, розповідає помічник гранатометника Анна Лаптєй. Як мужчинам, так і жінкам тяжело, мабуть. Це все-таки служба, це захищати родину. І фізично, як мужчина, так і жінка може бути розвит. Але по поводу, касаємо, допустим, психології, то жінки можуть бути навіть морально устойчиві, ніж мужчини. Все залежить від характеру. Перебуваючи в пункті постійної дислокації, 15-й батальйон планує відновити військову техніку, доукомплектуватися і провести навчання особового складу. Далі ж знову на захист держави. Микола Сурженко, Максим Ткачов, АТВ. Просів погрітися у припарковане авто. На проспекті Лужпи перехожі помітили, що підозрілий чоловік довго перебуває поблизу Міцубіші і викликали поліцію. Чоловік вийшов, відкрив двір, вийшов, я вижу, вийшов, сів та гріти. Так 34-річний сумчанин пояснив, чому знаходиться у чужій автівці. Натомість власник Mitsubishi Lancer повідомив поліцію, що залишав авто зачиненим і нікому не передавав ключі. На пасажирському сидінні були помічені спеціальні пристрої для відмикання та заводу двигуна автомобіля. В подальшому було викликано слідчо-оперативну групу Сумського відділу поліції. Громадянина затримано та доставлено до Сумського відділу поліції. Правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження за фактом незаконного заволодіння авто. Зловмиснику загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. На Сумщині триває місячник добровільної здачі зброї. Правоохоронці закликають жителів регіону, які мають незаконну вогнепальну зброю, спецзасоби, боєприпаси чи вибухові речовини, принести їх до поліції, аби уникнути покарання. За незаконне зберігання зброї передбачена кримінальна відповідальність за статтею 263 Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає позбавлення волі на строк до 5 років. В той же час громадяни, які здали незареєстровану зброю, звільняються від кримінальної відповідальності. Якщо у вас на руках є незареєстрована зброя, то з питань її добровільної здачі необхідно звертатися до територіальних відділів та відділень поліції. Перетворити донорство із особливого вчинку на повсякденну патріотичну місію. У Ромнах відбувся масштабний круглий стіл, присвячений популяризації донорського руху на Сумщині. Його ініціатори – Роменська мерія та обласний центр служби крові. Серед питань – актуальність, доступність та безпечність донорства, а також його підтримка на місцях. Суми по праву вважаються донорською столицею України. Кількість донорів перевищує не лише українські, але й без перебільшення світові показники. Це стало можливим завдяки створенню обласного центру служби крові – сучасної установи, яка відповідає усім європейським стандартам якості та безпеки. Напередодні круглого столу, присвяченому популяризації донорства, в цьому особисто переконався мер Ромен. Я особисто відвідав обласний центр крові. Скажу відверто, був дуже-дуже вражений. Колись примітивна станція перетворилася в суперсучасний донорський центр з новітнім обладнанням, яке тільки може бути в цій галузі. Таку оцінку мера поділяє і головний лікар Роменської центральної районної лікарні, яка є донором крові з 18 років. Саме донорський центр – це заклад, яким, ну, я вважаю, що там сьогодні застосовані космічні технології. Це дійсно той заклад, на який може сьогодні рівнятися не тільки Європа, а весь світ. Коли перед інноваційним підприємством постало питання розширення шляхом створення підрозділів, то ромни потрапили у першочерговий список. І справа не лише у кількості населення, але й в особливості самих роменчан, які, переконана директор обласного центру служби крові, розуміють, що таке донорство і чому його важливо підтримувати. Донори дійсно люди особливі. У кожного є сім'я, у кожного є якісь проблеми, у кожного є діти, у кожного маса всього, чого є у всіх у нас. Помимо этого, донор еще идет и сдает свою кровь. Это действительно поступок. Это поступок с большой буквы.
И мне бы хотелось, чтобы вы, как руководители, поддерживали своих сотрудников, которые уже есть донори, либо которые хотят ими стать. Романське відділення працює вже півроку. Воно є таким же сучасним, комфортним і безпечним, як і центральний офіс, наголошує заступник голови обласної ради. Тетяна Головко не лише побувала там особисто, але й вперше пройшла донацію. Благодійно здала плазму для обласної дитячої лікарні. Вона закликає своїх земляків долучатися до великої справи. Мені дуже приємно, що Ромни і Романщина підтримують ці традиції вже багато років також і мають 229 почесних донорів. Знаєте, це дуже велика цифра, порівняно, якщо порівняти, що місто Суми має 964 почесних донори, то місто Ромни – 229. Нам є ким пишатися, в нас є ці традиції. Хотілося б, щоб ми з вами разом зрозуміли, що ці традиції повинні продовжуватися. Не чекати, а створити власну базу донорів, радить романчанам голова громадської організації «Батьки онкохворих дітей». З жахом згадує ті часи, коли необхідні компоненти крові потрібно було привозити до Сум з інших міст. Нині ж завдяки Центру служби крові та створеній базі донорів такої проблеми не існує. 10 років назад нам приходилось їздити в інші області за тим же тромбоконцентратом і на Сибір. Потому что там в течение суток надо его доставить, да, и влить в ребенка. На себе его привозили. И причем было так, одна остается мамочка, говорит, посмотри за моим. А я поехала. А потом звонит, говорит, мы там чуть в кювет не свалились. Я немножко попозже буду, не вовремя. Поэтому вот такие вот риски сейчас исключены. И поэтому сейчас, когда вдруг здесь и сейчас нужна кровь, доктор просто набирает, звонит. І говорить о групі крові, о кількості. Це підтверджує головний лікар Центру служби крові. За її словами, сучасне обладнання, яке є і в районних відділеннях, дозволяє за першої ж потреби отримувати на місці необхідні компоненти крові. Ми гордимося тим, що на сьогодні у нас є можливість заготовлювати дуже дорогий, але дуже ефективний компонент крові – це тромбоцити. Тромбоцити чаще всього використовуються для дітей, хворих онкогематологією. І ми гордимося тим, що у нас тромбоцити заготовлюються только методом аферез. То есть они заготавливаются на вот этом оборудовании, которое вам предоставлено. И если ребенку или взрослому человеку нужна доза тромбоцитов, то от одного донора мы можем заготовить эффективную дозу тромбоцитов. В обласному центрі вже стала традицією, коли колективи багатьох підприємств та організацій здають компоненти крові напередодні своїх професійних свят. Виникають також товариства, учасники яких об'єднані бажанням безкорисно допомагати людям. Координатор одного з них радить романчанам приймати естафету добрих справ. Для мене донорство – це в першу чергу дійсна допомога. Тому я і здаю кров безоплатно. І головною мотивацією для тих людей, яким я розповідаю про цей рух, є те, що ми повинні допомагати людям. Крім того, що донорство – це просто людяність і допомога, це і корисно для здоров'я. Статистика говорить про те, що донори живуть на 5-8 років довше. Серед питань круглого столу – підтримка донорів. Сумські почесні донори мають знижку на комунальні послуги і допомогу на оздоровлення від міської ради. Цим шляхом збираються піти і в Ромнах, про що зазначив мер міста Сергій Салатун. А вже зараз допомоги земляків потребує 11-річний Діма Прем'яков, пацієнт обласної онкогематології, мешканець села Василівка Роменського району. Заступник голови облради Тетяна Головко закликала посильно підтримати хлопчика та його родину. Дмитро Сіманенко, Сергій Метенко, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі для вас цікава і корисна інформація. Залишайтеся з АТВ.